Полк «Дніпро-1» з офіційним візитом відвідав посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Пайет і командуючий армією США у Європі Фредерік Бен Ходжес. Також до складу делегації увійшли офіцери військової розвідки північноамериканської країни. Гості ознайомилися з умовами перебування бійців полку, а також побували в унікальному, за українськими мірками, підрозділі аеророзвідки. Зокрема, делегація побачила можливості у сфері розвідувальних польотів. «Дніпро-1» найкраще в Україні забезпечений безпілотниками. Нагадаємо, це не перший візит гостей з Північної Америки до полку. Зокрема, півроку тому тут побував сенатор Джон Маккейн. Для них цікаво волонтерство і взагалі добровольчий рух в Україні. І не тільки цікаво, вони захоплюються тим, що волонтерський, спочатку такий порив, волонтерський порив, все ж таки переріс в реальний бойовий підрозділ.